На площі Героїв Майдану на очах численних свідків живцем згорів чоловік. Моторошна подія, яку свідки зафільмували на мобільний та виклали в інтернет, сталася напередодні ввечері на головній площі міста поряд із ялинкою та льодовим катком. Попередньо відомо, двоє безхатьків відпочивали на лавці, коли раптом одяг одного із них спалахнув. За лічені хвилини бідолашний отримав до 90% опіків тіла. У стані коми постраждалого із місця подій забрала швидка, але дорогою до лікарні чоловік, особу якого не встановили й досі, помер. Чи був це самопідпал або трагедія сталася через необережне поводження із вогнем, мають встановити слідчі. Поліція вже відкрила кілька кримінальних проваджень, у тому числі за фактом залишення людини, яка потребувала допомоги, у небезпеці. Тож автора відео, який замість рятівних дій холоднокровно знімав страждання людини, нині активно розшукують. Встановлюємо всі обставини вказаної події, а також будемо відпрацьовувати відеокамери, спостереження, які знаходяться поруч із місцем цієї трагедії, для того, щоб встановити коло осіб, які були свідками та очевидцями цієї події. Наразі відомі нові обставини події. Поліцейські затримали чоловіка, який начебто облив загиблого настоянкою глоду і підпалив. Факт зафіксований на камерах відеоспостереження. Із місця злочину вилучили 8 порожніх пляшечок спиртової настоянки. Підозрюваного допитали у Шевченківському відділенні поліції Дніпра. Слідчі перекваліфікували провадження із нещасного випадку на умисне вбивство. За що вас задержали поліцейські? За те, що я спалив чоловіка. А ви це зробили? Так. Да. А як все произошло, скажіть? Я тільки не пам'ятаю, тому що я п'яний був. Чоловікові наразі загрожує позбавлення волі на строк до 15 років. Зараз ми відпрацьовуємо саме це відео з камер спостереження, для того, щоб встановити свідків та очевидців вказаної події.